тому що буде прийнято ряд важливих рішень. Перш за все, звичайно, це рішення по бюджету. Я вдячний всім депутатам обласної ради, які обиралися від міста Мелітополя, які відстоюють інтереси міста Мелітополя в обласній раді, щоб місто Мелітополь отримало кошти, які надійдуть субвенціями до міста Мелітополя. Так можемо вже казати, що в наступному році буде відремонтовано колектор по вулиці Брила-Гаярд, який каналізує і медичне містечко, і мікрорайон, який знаходиться поруч з лікарняним містечком. Так можемо сказати, що в наступному році будуть виділені кошти, на наступний рік вже виділені кошти із обласного екологічного фонду, і нам вдасться провести реконструкцію каналізаційного колектора по вулиці Грушевського, безпосередньо в нижній частині міста Мелітополя. Також було прийнято досить важливе рішення, це затвердження границь міста Мелітополя. Як ви пам'ятаєте, раніше ми прийняли це рішення на сесії Мелітопольської міської ради, після чого це рішення прийняли всі наші сусіди, районна рада. Сьогодні вже прийняла це рішення обласна рада. Наступний і завершальний етап – це прийняття рішення Верховної Ради щодо затвердження межі міста Мелітополя. Я вдячний Сергію Анатольченку за те, що він сьогодні займається лобіюванням цього процесу на теренах Верховної Ради. Також було прийнято ряд важливих рішень, які ми узгоджували раніше.